7 років служби дали можливість фотографу пильно спостерігати за християнами. Результат – експозиція, що надихає світлою енергетикою щирої віри. І не лише тому, що на більшості робіт – діти. Можливість наблюдати все управління Божого міра на лицях дуже добрих, відзивчих людей, які, приходя в храм, можуть розкрити своє серце, душу. І це відображення, воно запечатляється на їхньому лице. Смотря на їхні лица, на життя тих людей, які радуються, неможливо не запечатліти ось цей момент іскренньої радості, любові і спілкування з Богом. Радість православ'я – більше, ніж назва виставки. Така подія – рідкість для нашого міста, тим паче в світському форматі. Адже це нагода не просто насолодитися блиском технічного виконання талановитого світлописця, а для декого – можливість віднайти себе в потоці глобальних і особистісних катастроф. Во время, когда в нашей стране льется кровь, проливается, когда сложно в этом мире иметь какие-то ориентиры, когда то, что считаешь опорой, что считаешь крепостью, оказывается слабостью, вот, то для нас с вами, православных, все-таки Бог является такой опорой, где мы, опираясь уже на Бога, молясь к Нему, обращаясь, можем действительно пережить все то, что случается в нашей жизни. Вообще все работы наполнены очень хорошей энергией, которую дарят нам. И события, и люди, которые, в общем-то, присутствуют на этих событиях, почему бы и не найти какую-то опору в религии, которая, в общем-то, проповедует общечеловеческие ценности. Серед відвідувачів виставки – представники різних поколінь, професій, соціального статусу. Усіх єднає природній потяг до краси і добра, а надто – потреба у внутрішній самореалізації та зміцненні сили духу. Ви зараз всі атеїсти. Или сейчас уже пошла мода на религию, не знаю, верующие или неверующие, но мне кажется, что пошла не большая уж такая вера, а просто мода на эту религию. Поэтому и надо приобщать людей к этому, хотя бы через вот такие выставки. Православие тоже в современных условиях старается по-современному смотреть вот на мир. Вот и как-то тоже вот тянется к людям, можно сказать, вот современными путями. Тематика виставки завжди актуальна, водночас моральні цінності і чесноти, які проповідує церква, в усі часи важливі для кожної людини, незалежно від віросповідання. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.